У Слов'янську відбувся конкурс на заміщення посади директора опорної школи. Цей захід передбачено законом України про освіту. Хто взяв участь та хто переміг, дізнаєтесь з наступного сюжету. Конкурс на відбір на посаду директора Слов'янського опорного закладу загальної середньої освіти розпочався наприкінці лютого цього року. Усі документи для участі надав один кандидат – Анатолій Погорєлов. Він на посаді директора колишньої 13-ї школи майже 10 років. У нас буде дуже великий заклад, який буде складатися з опорної школи і філії. І в опорній школі вже зараз понад 1000 дітей навчається. Плануємо в наступному році, що їх буде понад 1300. Все це потребує реорганізації саме системи управління. Конкурсна комісія допустила кандидата до участі в конкурсі. Сам конкурс відбувся у три етапи. Голова конкурсної комісії розповіла про процедуру його проведення. Зараз буде відбуватися процедура конкурсного відбору, яка має три етапи. Перший з них – це іспит на знання норм законодавства про освіту. Він відбувається письмово. Зараз кандидат вже отримав свій білет та складає відповіді. Наступний етап буде практичні ситуації, які передбачають знання двох частин, це дві ситуації, то буде трудове право та законодавство про корупцію. І останнє, це дуже важлива така частина, це стратегія розвитку закладу, і ми побачимо, чи справді кандидат розуміє, як повинен розвиватися заклад. Кандидат успішно виконав завдання перших двох етапів, після чого презентував стратегію розвитку закладу освіти. Перший основний напрямок – це автономізація школи. Необхідно все-таки позбутися зовнішнього управління і більше давати можливості органам управління, які сформовані в закладі. Другий основний напрямок – це впровадження інноваційних технологій. STEM освіти, в першу чергу. STEM освіта – це коли поєднується творчість учня, його здатність працювати з новими технологіями. Третій напрямок – це індивідуалізація навчання, тому що зараз існує велика проблема, здібності, таланти в кожної дитини різні, але програми, за якими вони навчаються в школі, в усіх однакові. Колеги та співробітники Анатолія Івановича кажуть, що кандидат має усі якості, які притаманні сучасному директору опорного закладу. Найголовніші якості директора школи – це перш за все бути відкритим до нового, бути реформатором, бути чесно відкритою людиною, яка б могла побудувати свої відносини як всередині закладу, так і на своєму мікрорайоні, серед своїх учнів. Перш за все, це участь у різноманітних проєктах. Анатолій Іванович є такою рушійною силою нашої школи, нашим двигуном, який завжди нас спонукає до нових звершень, нових дій, в результаті чого ми взяли участь у багатьох проєктах. Директором опорної школи Слов'янська знову стає Анатолій Погорєлов.